Всем привіт, погляньте, така класна флісова піжамка для дівчинки від бренду Carter's. Дуже мила та приємна. Ось такий м'ягесенький фліс, надзвичайно приємний на дотик, і за рахунок цього піжамка достатньо тепла. Маємо класний об'ємний принт з білим ведмедем і довгі рукавчики з еластичними манжетиками. Комфортно порізок з лагуни. Ось так піжамка виглядає ззаду і всередині той самий фліс. Тому піжамка надзвичайно м'яка та дуже-дуже теплесенька. Ось такі штанці розширеного крою, крутий принт на дивочку і комфортний пояс гумочка. Всередині також фліс. Класна піжамка для зимового періоду і вона чудово підійде навіть для подаруночку. Її можна придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua. Не забудьте парну кухню, заглянути в таблицю ранніх замірів, щоб вдало обрати розмір. А ми бажаємо вдалого шопінгу на ilovemami.com.ua.